Для тренувань, оздоровлення і реабілітації у Слобожанському будують басейн. Будівля буде сучасна, енергоощадна і в одному стилі з розташованим поряд спорткомплексом. Підрядники вже завершили стіни, зараз займаються покрівлею та готуються до монтажу вітражів і системи вентиляції. Подробиці у сюжеті. На Дніпропетровщині активно розбудовують спортивну інфраструктуру. Реконструюють стадіони, усучаснюють спортивні майданчики, зводять басейни. Зараз сучасні умови для занять плаванням створюють у Нікополі та Слобожанському. У цій громаді басейн споруджують поряд із новим спорткомплексом. Разом вони створять стильний ансамбль. У Слобожанському 3 роки тому побудували стильний сучасний комплекс. Нині поруч зводимо з нуля басейн із тим самим дизайном, сучасними технологіями. Займатися плаванням зможуть і дорослі, і діти. Всередині будівлі облаштують 2 басейни – 25-метровий для дорослих і 10-метровий для дітей. Воду очищуватимуть ультрафіолетом та рідким киснем. А необхідну температуру і вологість у приміщенні допоможе зберігати вентильований фасад. Підрядники кажуть, меншу чашу вже готують під гідроізоляцію і незабаром будуть її випробувати. Уже все сделаны конструктивы, уже действительно, как мы говорим с вами, что сделана кровля, не до конца, но она заканчивается. Внутренние работы ведутся по вентиляции, по канализации, по отоплению, по отделке. Практически первый, второй этаж поштукатурен. І готов під плітку. На 3-му поверсі, говорять підрядники, над басейном для дорослих розташують трибуни на 100 глядачів. По завершенню робіт тут зможуть плавати всі охочі. Тренуватимуться спортсмени, а також басейн використовуватимуть для реабілітації людей з інвалідністю. Об'єкт зводять за програмою «Велике будівництво». Роботи державним, обласним та місцевим коштом. Басейн – це, прежде всего, здоров'я. Здоров'я для дітей, для взрослих, для пожилих. Это реально круто. Мы ждем уже, не можем дождаться. Слобожанским тренером работаю. Учу детей футболом заниматься. Сам играю и тренируюсь. И очень сильно жду бассейн, потому что, ну, знаете, бегать то бегать в футбол, а другое дело, когда ты в бассейне, то тоже развиваются другие мышцы. Територію навколо басейну заасфальтують, а частину озеленять і встановлять автоматичну систему поливу. Облаштують також парковку для авто. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».